Доброго дня, ми з України. І у нас сьогодні чудовий літній день. А буде ще чудовіша купальська ніч, яку ми будемо з вами обов'язково святкувати. І ми обов'язково сьогодні приготували святковий купальський обід. У нас сьогодні зелений борщ, це я ще його не налила, тільки м'яско і яєчко. Малосольні огірочки, бо в нас є кабачечки, в нас є помідорчики, у нас є така чудовий такий соус з часником, чудовий, причудовий, з кабачечками, ну дуже смачно буде. І, звичайно, наш борщ буде виглядати ось так. Ми вже один налили, він такий з щавликом, літній, легесенький. І слава Україні!